читати, називається «Пролісок». Я хотів поставити його першим, але в іншому місці редактори не вразили. «Пролісок». Я пролісок, синій з-під снігу, я квітка, а не людина. Я пролісок, синій з-під снігу, а ти моя полонина. А ти моя сніжно-іскриста, єдина я поміж горами. А ти моя ніжно-імлиста, з рубіновими вустами. Можливо, що тільки до ранку живу я, моя таємнича. І хтось собі в забаганку наступить на моє обличчя. Можливо, мені мене подарують або продадуть за безцінок. Ось скроні мої вже пульсують, а очі міняють відтінок. А може цього і не буде, і лихо нас не застане, і тіло твоє білогруде ніколи в житті не розтане, і не розведе нас стежина, і доля пошле нам утіху. Я квітка, а не людина, я пролісок синій з-під снігу.